З рідними на виставку прилаштування прийшла Олена. Каже, обрала собі кішку. Прилаштували маленьку дівчинку, назвемо Бусінки, так? У частний дім її прилаштували. Дуже-дуже щасливі, ми хотіли собі котюночка, от якраз ми чекали цієї ярмарки, ми нарешті її дочекалися. І нам приємно, коли у нас, якщо щось трапляється, вони до нас завжди підходять. Всі їхні наші проблеми їм якось не зрозуміти, але нам приємно з ними бути разом. Собаку на прізвисько Лисичка вибрала Людмила. Житиме вона у приватному будинку, говорить жінка. Давно хотіли таку маленьку собачку собі. Це звичайна дворняшка. Не обов'язково, щоб була порода. Головне, собака, щоб добра була. Емоції зашквалюють. Я така довольна, що я тут побувала. Аби взяти кота та собаку, Ярослав разом з онуком приїхав у Миколаїв. Шукали чорного котика, ось приїхали аж з Нової Одеси, щоб знайти собі такого улюбленця. Любимо таких котиків. Отаку. А що, як там ще? Жалко, що там, звісно, хотіли взяти другого, вони вже стерильні. Ну, звичайно, ми взяли такого нестерильного. Да? Щоб нам на розвод. Ще хочемо собачку знайти. Якщо знайдемо хорошу собачку, ми собі ще візьмемо собачку. За словами директорки комунального підприємства «Центр захисту тварин» Олександри Купінець, нових господарів шукають для 30 собак та 14 котів. Вони всі різного віку, як і дорослі, так і є підлітки, цуценята. Кожен може обрати собі друга в родину. Для нас дуже важливе питання безпритульних тварин на вулицях міста. Ми намагаємося, щоб їх кількість зменшувалася. Виставки перелаштування – це є також один із засобів для вирішення цієї проблеми. Під час виставки прилаштували 7 собак та 7 котів. Наступну акцію планують організувати у листопаді, розповідає Олександра Купінець. Юлія Голокос, Олена Земляна, Суспільне новини, Миколаїв.